За словами ректора Національного університету «Запорізька політехніка», спартакіаду завжди проводять взимку. Це традиційний захід, і я думаю, що сьогодні ми так дійсно думали, який же номер цього заходу. Я думаю, що оскільки наша ця чудова спортивна споруда з'явилася у 1967 році, я думаю, що вже понад 50 років. 5 видів спорту сьогодні – це і традиційний волейбол, це було завжди, традиційні шахи, кульова стрільба. Новітня – це, як я розумію, дартс з'явився вже за часів Незалежної України. На цих кадрах ви бачите змагання з волейболу. В них беруть участь збірні команди інститутів університету. 5 інститутів. Фізико-технічний інститут, інститут управління та права, економіко-гуманітарний інститут, інститут інформатики та радіоелектроніки і машинобудівний інститут приймають участь в змаганнях з волейболу. Доцент кафедри електроприводу Запорізької політехніки Володимир Осадчий участь у традиційній спартакіаді бере не вперше. За словами чоловіка, вже понад 20 років. Секції волейбола зіграли одну гру, на жаль, програли, але ми робили все можливе, намагались виграти, але суперники були сильніші. За словами головної судді змагань з кульової стрільби спартакіади Наталії Голєвої, аби взяти участь цього виду спорту, викладачі долучаються за декілька днів до їх початку. Наразі вже підведені підсумки змагань, і я можу сказати, що в них прийняли участь майже 100 учасників. На першому місці команда збірна факультету економіки та управління Національного університету, на другому місці команда збірна транспортного факультету та на третьому – юридичного факультету. Сьогодні відбудеться закриття спартакіади та підбиття її підсумків. Анастасія Шевченко, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.